Чому восени листя різнокольорове? Бо коли ставали осінь, то листя жовтіли. Зеленіли теж. А що потім з листя? Що робиться з листям, коли воно жовтіє? Воно опадає. А чому опадає? Бо настала осінь. А тобі подобається, коли листя різнокольорове? Да. Чому? Бо воно дуже лайдошне. А що ти робиш з листям? Кидались. Налітали. А на усіх деревах опадає листя? Да. Бо воно стає жовте, або це красне, або таке зелененьке. Або воно жовте ставає, або воно красне ставає, і всяким-всяким ставає. А чому в нього змінюється колір листя? Тому що листа стає осінь і жовтень. І листопад. І коли зима, то воно таке зелене похоже. А листя опадає чи ні? Да. А чому опадає? О, дуже сильний вітер, і воно дує, і стає, і воно падає в листя, як якісь груші або яблука. А тобі подобається, коли листя різнокольорове? А що ти з ним робиш? Роблю такі листечки, роблю салют такий. І ми вже зробили салют з листів отих. Чому восени листя різнокольорове? Вже осінь. А яким кольором воно буває, листя? Жовтим, сірим, зеленим. Коли воно жовтіє, то що потім з листям робиться? Вони падають. А що роблять з листям, коли воно опало? Забирають. А ти любиш щось робити з листям? Пригай тільки.